Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося в Трускавецькому дельфінарії, грандіозне відкриття якого розпочнеться з хвилини на хвилину. Біля входу зібралося багато людей, більшість із яких дітки. Адже саме підростаючому поколінню вже не терпиться побачити дельфінів та морських котиків, які знаходяться тут. Запросили на відкриття дельфінарію, думаємо ходити, тому що тут для дитини дуже корисно, нам потрібно, щоб пішло мовлення. Очікування від дельфінарії, щоб частіше запрошувалися, щоб надавали пільги для місцевого населення, щоб це було на половину вартості ціни або безкоштовно, щоб були якісь знижки, тому що місцеве населення відповідно має низький заробіток і він собі не може дозволити, ну, скажімо, місцеве населення ходити в такі заклади. Більше уваги було дітям, які мають особливі потреби, інваліди і одиноким матерям, які самі виховують дітей. Нас запросили, так що діти ще, в принципі, не були нікому в дельфінарії, то вони не знають ще. Їм цікаво. Чи кого цікаво? Ти хочеш побачити? Дельфінів, морських котиків чи кого? Дельфінів. Хто найбільше хотів в дельфінарії? Я, так. Скільки нічок рахували на пальчиках? Дуже багато. Багато. І кожну нічку відмінусовували, так? І нарешті вчора мама казала, все, одну нічку поспимо і буде свято, так? Ось прийшли, чекаємо на... Ми щиро вітаємо вас на церемонії відкриття одного з найкращих дельфінарій Європи. Першого єдиного дельфінарії Західної України – дельфінарії Оскар! Надо вас всіх сьогодні бачити. Пересічні події на збитті такого об'єкту, який дасть нам додатковий імпульс як і туризму, медичного туризму і дозволить значно розширити саме напрямок сімейного відпочинку. Многі з вас участвували в будівництві цього замечательного об'єкта. Низкий вам поклон. Я думаю, мы постараемся оправдать ваши надежды. И все, что самое лучшее за эти годы будет накоплено, мы подарим вам. Спасибо вам огромное. Низкий поклон. Цей об'єкт – це наша гордість, бо він сучасний, бо він самий великий. В ньому представлені найсамі велика кількість дельфінів, котиків і самий сучасний склад тренерства. Слава Україні! Для нас это не работа, для нас это образ жизни. Mm-hmm. Это образ жизни, мы с ними живем, и каждый день, как детей в школе обучают, так же и мы обучаем их.
А наскільки важко працювати з такими учнями? Ви маєте в виду з дельфінами? Так. Намного проще, ніж з людьми. Так. Вони настоящі, добрі, відзивчиві і несуть позитив. Побудувати заклад, який би працював цілий рік, у нас виник ще 3 роки тому. Було багато пропозицій. Люди, які приїжджали до нас на Азовське море, вони побачили, як ми працюємо, в яких умовах живуть тварини. Ми вирішили з партнером придивитися уважніше до Трускавця. Ми сюди приїхали рівно 3 роки тому. Ми подивилися, вибрали цю ділянку. Через деякий час ми її купили і почали будівництво. Зараз Західна Україна, вона активно розвиває внутрішній туризм. І подібні заклади, вони для Львівщини, вони дуже корисні. Вони тільки підуть на те, щоб туристичний потік був ще більше. З приводу того, що кажуть про морську воду, з приводу того, що кажуть екологи. От ми є тими власниками, які дійсно закохані в свою справу. Для нас головне, щоб нашим тваринам з нами було чудово. Не треба тут бути великим фахівцем. От якщо у нас за 3,5 роки 7 народжень маленьких дельфінчиків. Остання маленька Емі народилася в першому місяці цього літа. Вона зараз в криліці, плаває зі своєю мамою, молочком підгодовується наша гордість. І ставлення до тварин у нас сьогодні, ви бачили, на виставі було 5 дельфінів. Тому що от, якщо тварина себе відчуває трошки, от ми бачимо, що десь може не в настрої, чи там себе погано почуває, ми даємо змогу, тобто ми не змушуємо виступати. Чи відомо вже остаточно розклад роботи, години роботи, вартість, все це вже повністю? В принципі, да. Тобто з сьогоднішнього дня, вже з завтрашнього дня вже офіційно починається повноцінна робота, так? З сьогоднішнього дня у 17-й годині вже буде перша, скажімо так, комерційна вже вистава. Тобто вже можна купити квитки і відвідувати. З завтрашнього дня починається повноцінна робота. В вихідні дні буде 3-4 вистави на нашому сайті. Можна буде це подивитися, повний розклад. Цінова політика буде дуже гуманна. У нас буде 150-180. Для жителів Трускавця буде знижка 50%. Вони майже за 100 гривень при пред'явленні паспорту будуть мати можливість купити такий льготний квіток. І я так розумію, ви будете також готуєте, чи вже підготували там програми для хворих діток, для клініки Козявкіна? Да, так, якщо ви бачили, в нас комплекс складається з 2 приміщень. Велике приміщення для виступів, для шоу. Є ще 2 приміщення, де трошки маленький басейн. Там будуть проводитися дельфінотерапія. Тому я думаю, що багато буде добрих справ зроблено під цим дахом. Наскільки сподобалось чи ні? Дуже сподобалось, дуже. Такі, знаєте, емоції. І вона дуже хлопала так. І взагалі, от зараз підійшла, погладила, і ми ще надіємося приходити на лікування. Нам дуже треба. Ну так, емоції. Ось так яскраво та вражаюче відкрився дельфінарій у Трускавці. Відтепер він щоденно радуватиме місцевих жителів та гостей нашого міста цікавою шоу-програмою. Ці морські тваринки настільки щирі та відкриті до спілкування із людьми, що вони не тільки розважатимуть приїжджих, а також допомагатимуть хворим діткам.